Під стінами облдержадміністрації мітинг. Претензія в активістів одна – звільнити з посади керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Переконані, він просуває антиукраїнську політику та, ймовірно, причетний до корупції та до злочинів проти нацбезпеки України. Саме Єрмак вів прямі переговори з Росією, в яких він регулярно здає українські інтереси, національні інтереси України. Це є формула Штайнмайера, розвідання військ, особливий статус ОРДЛО. Найбільше обурення викликав документ, який Єрмак підписав у Мінську про створення консультативної ради з ОРДЛО. Активісти запевняються, відверто проросійський меседж. Хто ті люди, які їздять і домовляються? Чому там немає військових? Так? Я мовчу про добровольців, так, представників добровольчих підрозділів. Я маю на увагу якихось людей та комбатів. Активісти передали звернення голові Дніпропетровської облдержадміністрації. Сподіваються, воно дійде до президента та очікують його реакції. В іншому випадку вже мають план подальших дій. Хлопці воювали і там звільняли українські міста, а пан Єрмак прийшов невідомо звідти і почав вирішувати, як нам вести діалог з Росією, чи можна нам там з ДНР напряму з терористами спілкуватись. Ну це неподобство. Акція за звільнення Єрмака пройшла одночасно більш ніж в 30 містах України. Олександра Філь, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».